слава Україні! На небі хмари гордо і велично блукають, розтинаючи блакить. У кожної з них своє обличчя із різних днів, віків, епох, століть. І дивляться на мою Україну, розбурхану, тривожну, вогняну. В гаю не чути пісню солов'їну, дуби схиляють голови сумні. А люд до неба руки підіймає. Чи за які гріхи воно? За що? Невже ж немає нас і лиця немає? Хіба на цій планеті ми ніщо? Та ні, неправда. Є ми і завжди були. Хоч в закутках, та тліли в темноті. І тоді, коли царі нам спини гнули, не впали духом у ярмі отім. Боролись, жили, вірили, творили, пісень співали визвольних, дзвінких. І гордо по-вкраїнськи говорили, і навчали цьому діточок своїх. То що ж воно? Невже тепер здамося? Заснемо? Збайдужіємо? Замрем? Душі своєї тихо зречемося? Забудем і від совісті втечем? Не маєм права, зроду не пробачать герої ті, що вже не на землі. І пращури славетні її заплачуть сльозами у вербовому гіллі. Помолимося, Боже, дай нам сили, дай мудрості у цей тривожний час, щоб ми свою вітчизну не згубили, бо ти ж у хмарах дивишся на нас. І хмари враз накрили Україну, то сила сотні ангелів з небес. Не рвіть її, вона ж у нас єдина, оспівана в піснях на світ увесь. Дякую. Дякуємо Любові за натхненний вірш. І зараз до пісні, до слова запрошую нашого барда Володимира, який вже тут на протязі 3 місяців співає, грає, підтримує нас. Будь ласка. Добрий вечір. Слава Україні! Ця пісня, яку я проспіваю, вона як застереження для нас, щоб ми не допустили цих часів страшних, які були за режиму Сталіна. У нас на Волині є славне місто Володимир-Волинський. Там знаходяться Володимирські вали. На цих валах знаходилась НКВДська катівня. Ці злочини, які там відбувалися, моя пісня віддзеркалює тільки частково. Ці злочини за часів Сталіна були не тільки на Волині, були по всій Україні і по всьому колишньому Радянському Союзі. Значить, ця пісня як застереження для нас, щоб ми пильнували. Володимирські вали. У нас були страшні часи. На Волині більшовицькі покидьки тільки зло творили. Вони нищили людей, мучили, вбивали тіла мертвих, наче псів. У ями скидали Володимирські вали. Заросли травою, вони стоптані були ворога ногою. Володимирські вали, жах той пам'ятають, як від рук більшовиків. Христів,
лягну у могилу. Володимирські вали здригали плач і крики, коли мучили людей НКВДські суки. Володимирські вали віковічні свідки закатованих батьків, разом з ними дітки. Чи безбожні звірини не люди чинили, смертні їх тяжкі гріхи кров'ю землю вмили. Душі мертвих з-під землі нас живих благають. Не втрачайте пильності, круки ще літають. Володимирські вали бачили і терпіли злочин сталінських катів нечистої сили. Володимирські вали в крові потопили, на них більше не було місця для могили. Володимирські вали в крові потопили, на них більше не було місця для могили. На них більше не було місця для могили. Дякую. Українці, ви найкращі. Слава Україні!